НАТО планує стримувати російську агресію військово-повітряними силами. Американськими препаратами від коронавірусу, якими повинні лікувати українців, досі не лікують. А тим часом кількість смертей громадян в нашій державі третій день максимум. Ви дивитеся «Об'єктив новини» в студії Аліка Піхтерева. Добрий вечір. Також далі у нашому випуску. У Харкові можуть ввести додаткові обмеження у транспорті. Бажано, щоб це були люди з сертифікатами на руках. Зміни обговорюватимуть на найближчій комісії з надзвичайних ситуацій. У віках незламна. Очі відьми, мов зорі. Кліп, присвячений пам'яті загиблої на Донбасі кулеметниці Яни Червоної, представили у філармонії. Ще 10 камер аутофіксації порушень правил дорожнього руху запрацювали в регіоні. Одна з них – на перехресті вулиць Героїв праці та Академіка Барабашова. Міністри оборони країн НАТО провели оцінку загроз від ракетного потенціалу Росії. Вони прийняли рішення посилити свої військово-повітряні сили і протиповітряну оборону. Про це повідомляє Євроньюз. Зустріч глав оборонних відомств країн Північноатлантичного альянсу проходить у Брюсселі на тлі інформації про успішне випробування російської балістичної ракети «Булава». Що стосується військових заходів, за словами генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга, до них входить значне поліпшення протиракетної оборони, зміцнення потенціалу звичайних озброєнь за допомогою винищувачів п'ятого покоління, адаптацію навчань і розвідки, а також підвищення готовності до ядерного стримування. Ми не будемо дзеркально відповідати на дестабілізуючу поведінку Росії, і у нас немає наміру розміщувати в Європі нові ракети наземного базування з ядерними боєголовками. Тому ми реалізуємо збалансований пакет політичних і військових заходів, щоб реагувати на ці загрози. Лікарі не можуть виписувати ковід-хворим інноваційні препарати, які Україна отримала від США. Про це в етері ток-шоу «Право на владу» розповів глава парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. За його словами, інноваційні ліки розвезли по регіонах країни, але їхнє застосування досі не дозволено на законодавчому рівні. Тож, як зазначив нардеп, треба терміново прийняти закон про екстрене використання цих препаратів. Це такий же документ, який Рада ухвалювала для того, щоб в Україні почали екстрено застосовувати вакцини від коронавірусу. 21 жовтня в Україні зафіксували майже 23 800 випадків коронавірусної хвороби і 614 смертей від неї. Про це повідомляє Мінздоров'я. Це другий поспіль антирекорд за добовим приростом хворих і третій максимум смертей від коронавірусу за тиждень. Лише напередодні було зафіксовано рекордні 22 415 нових випадків і 546 померлих. Минулої доби ошпиталили понад 5100 українців, одужали 8530 хворих. Американський актор Алек Болдуін випадково застрелив операторку. Трагічний інцидент стався на знімальному майданчику під час роботи над вестерном «Іржа» у штаті Нью-Мексико. Зброя, яка мала бути заряджена холостими патронами, вистрілила. 42-річна операторка Галіна Хатчинс померла у лікарні. Жінка народилася в Україні, навчалася в університеті Шевченка. 10 років тому вона переїхала у США, де закінчила Американський інститут кіно. 48-річний режисер Джоел Соуза був також поранений і знаходиться у критичному стані. Зйомки призупинені. У Харкові затримали чоловіка, який вбив таксиста і навіть був засуджений, але переховувався після вироку. Злочин він вчинив ще у грудні 2014 року. Тоді, повідомляють у прес-службі облуправління Нацполіції, чоловік сів у таксі і декілька разів вдарив водія ножем просто під час руху. Від отриманих травм поранень останній помер. Київський райсуд призначив чоловікові 10 років тюрми, і він вирішив оскаржити вирок. Проте в апеляції отримав ще більше – 12 років. Після чого почав переховуватися і був знайдений тільки зараз.
Близько кілограму наркотиків мешканець Харківщини сховав в обігрівачі. Інцидент мав місце в селі Циркуни. Як розповідають у прес-службі облуправління Нацполіції, 25-річного закладника затримували неодноразово. Цього разу він вирішив відвести від себе підозру і сховав товар всередині обігрівача. Проте це чоловіка не врятувало. Правоохоронці все одно перевірили його речі і навіть розібрали електроприлад. У корпусі вони знайшли пакети із психотропною речовиною. Чоловікові загрожує до 8 років тюрми. Якщо регіон увійде до червоної зони карантину, до 31 жовтня вибори мера Харкова не скасують. Повідомив про це очільник облздоров'я Максим Хаустов. Та відзвітував, за минулу добу до лікарень регіону шпиталізували 229 хворих із коронавірусом. Загалом, за даними Хаустова, розгорнуто майже 5 тисяч ковід-ліжок, із них зайняті майже 3800. В облдержадміністрації не виключають, що канікули для учнів можуть подовжити. Наскільки – питання вирішуватимуть пізніше. Відпочивати школярі почали достроково із 18 жовтня. Законодавство дозволяє проводити виборчий процес. Червона зона стосується виключно обмежених в даному часі обмеження невакцинованих осіб. Но на виборчий процес це не вплине, тому що будуть задіяні всі необхідні механізми для того, щоб там були виключно всі в масках. 1306 нових випадків коронавірусу підтвердилися на Харківщині протягом четверга. Це шостий показник в Україні після Києва, Одеської, Дніпропетровської, Львівської та Запорізької областей. Померли від наслідків хвороби 18 осіб, одужали 962, повідомляють на сайті РНБО. Повний курс щеплення пройшли 468 тисяч мешканців. Першу дозу вакцини отримали майже 616 тисяч. Із 21 жовтня для посадки у поїзд або міжобласний автобус у подорожувальників має бути при собі документ про вакцинацію або негативний результат ПЛР чи експрес-тесту. Міністерство освіти та науки рекомендує вишам та закладам передвищої та післядипломної освіти перейти на дистанційне навчання з 25 жовтня до 15 листопада. Відповідні рекомендації УМОН надали через погіршення епідеміологічної ситуації. Як повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет, це стосується закладів освіти всіх форм власності та сфер управління. Навчання у школах з наступного тижня буде організовано з урахуванням епідситуації в кожному окремому регіоні. Міністр також закликав освітян та студентів вакцинуватися. У години пік тільки з документами. Слідом за міжрегіональними перевезеннями обмеження можуть ввести і в міському транспорті Харкова. Як повідомила заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан, жорсткіші вимоги до пасажирів планують запровадити за прикладом Львова. Зокрема, ввести спеціальні години зранку та ввечері, коли у транспорт впускатимуть тільки з сертифікатом про вакцинацію, негативним тестом або довідкою про перенесення хвороби протягом півроку. Також можуть бути скорочені інтервали у метро. Додаткові заходи обговорюватимуть на найближчому засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Ви знаєте, як у Львові, там тільки сидячі місця будуть займатися. Бажано, щоб це були люди з сертифікатами на руках. Там навіть вони виділили часи, це з 6 до 9 ранку і з 18 до 21 вечора, коли в міському транспорті можуть їздити тільки люди, в яких на руках є документи, про які я вам розказала. Я думаю, нам теж прийдеться це робити. Кліп, присвячений пам'яті загиблої на Донбасі кулеметниці Яни Червоної, представили у Харківській філармонії в межах проєкту «У віках незламна». Він присвячений жінкам України, які протягом століть стояли і стоять на захисті своєї держави. Із командою творців кліпу познайомилися наші кореспонденти. А вона дуже хороший приклад того якраз і принципів, і сильного духу, і харизми, ну і того, як треба відстоювати свої переконання. Подруга загиблої на Донбасі Яни Червоної Любов Савицька вирішила вшанувати пам'ять української захисниці. Спочатку обрала пісню, а потім знайшла режисера, аби зняти кліп. Очі відьми, мов зорі, її гіркі сльози. Саме як Геннадій Терновий відчув, як він зразу ще рік тому сказав, я хочу подивитися кіно, яке крутиться в твоїй голові, він його побачив.
Режисер розповідає, знімали кліп два дні у Київському музеї живої історії козацького селища Мамаєва Слобода. Але найдовшим був підготовчий період, а найважчим – монтаж. Адже поєднання в одному відео п'яти головних героїнь та використання жестової мови – завдання із зірочкою. Додає, у відео кожен кадр має зміст. Той же самий кіт, він там абсолютно не випадково. Ті ж самі свічки, які катають. Це все певні ритуали, спрямовані на захист своєї домівки. У Яни Червоної був позивний «Відьма», тож пісню обрали не нову. Це композиція гурту «Вій, очі відьми», написана у 94-му році. Виконавиця Віка Ягич ділиться, над новим звучанням працювали півроку. Пісня про Яну, але не лише про неї, тому що таких сильних дівчат, сильних жінок, молодих, прекрасних загинуло на цій війні дуже багато. Важливо писати пісні, знімати класні фільми, писати книжки. Через це розповідати людям не про казкових героїв, не про агента 007 і не про міцного горішка, а про наших героїв, які зараз рятують нашу країну, наш світ, моїх дітей. Із 2014 року харків'янка Яна Червона допомагала добровольчому батальйону «Айдар» як волонтерка, а згодом пішла служити у ЗСУ кулеметницею. Вдома її залишилися чекати двоє дітей та чоловік. Благодаря вот этому всему мы вообще поняли, что такое Украина. Кліп презентують у філармонії. Також тут виставлені картини ще однієї подруги Яни Червоної – Ірини Іллінської. Що у мене асоціюється з іменем Яни Червоної? Це от Україна понад усе. Юлія Андросова, Андрій Барков, медіагрупа «Об'єктив». За минулу добу на Донбасі втрат серед українських військових немає. Окупанти 4 рази порушили режим припинення вогню. Із них 1 раз застосували заборонене озброєння, повідомляють у прес-штабі операції об'єднаних сил. Стріляли бойовики неподалік Луганського, Південного та Кримського зі стрілецької зброї та станкових протитанкових гранатометів. За даними розвідки, від початку поточної доби зафіксовано 3 ворожі постріли поблизу Золотого 4, Красногорівки та Катеринівки. Внаслідок ворожого обстрілу один військовослужбовець об'єднаних сил дістав поранення. Воїну надано до медичну допомогу та евакуйовано до лікувального закладу. Стан його здоров'я середньої важкості. Криміногенна ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил оцінюється як стабільна. Ще 10 камер аутофіксації порушень правил дорожнього руху запрацювали в регіоні. Одна з них – у Харкові, в районі перехрестя вулиць Героїв праці та Академіка Барабашова, що навпроти ТРЦ «Караван». Ще 9 камер фіксуватимуть порушення на обласних дорогах. Повідомив про це начальник департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Перша камера запрацювала у Харкові наприкінці липня. Її встановили на Московському проспекті. Прилади «Каскад» фіксують номер, колір, тип і швидкість транспортного засобу. Порушники отримують штрафи. На Олексіївці в Харкові з'явилася конструкція, яка, за даними мерії, може врятувати життя людей у разі ДТП. Це протиударний острівець безпеки, і він перший у місті. А на вулиці Сумській, де 4 роки тому сталося ДТП із 6 загиблими, встановили протиударні стовпчики. Думки пішоходів, водіїв та автоексперта дізнавалися наші кореспонденти. Перший у Харкові протиударний острівець безпеки з'явився на проспекті Людвіга Свободи. Його особливість в тому, повідомляється на сайті міськради, що пішоходи залишаться живі, навіть якщо у конструкцію влетить авто на великій швидкості. Раніше тут давили тільки так, людей. Острівець безпеки облаштований протиударними стовпчиками, а для водіїв тут встановили кілька знаків дорожнього руху. Однак все це, вважає Олена, не робить пішохідний перехід безпечнішим. Доводиться виглядати, діти не виглядають, дітей може збити машина. Це все, дивіться, як хожу з ними, тримаю, тому що діти дуже неуважні, також літні люди, вони теж неуважні. Ну я нічого не бачу, що там твориться. Там нужно очень сильно сбросить скорость и внимательно всматриваться, есть ли там кто-то или нет. То есть на скорости ты его не увидишь 100%. Автоексперт Олександр Трепетін коментує, острівець безпеки облаштували згідно стандартів. Ці всі стовпчики, які там знаходяться, вони за стандартом там, не передбачені. Але згідно з тим, що ми бачимо на дорогах, те, що відбувалося у Харкові,
останні роки ті ДТП, які відбувалися на аналогічних таких самих острівцях безпеки, ці стовпчики там необхідні. Такий захист міг знадобитися і на більш жвавому проспекті Науки, запевняє автоексперт. Адже саме там у листопаді минулоріч водій «Фольксвагену» збив 4 людей. Вулиця Сумська – місце ще однієї жахливої аварії. 6 людей загинуло тут у жовтні 17-го року. А протиударні стовпчики почали з'являтися нещодавно. Дехто з пішоходів пояснює, не вбачає в такому захисті панацею, адже міри мають бути серйознішими. Стовпчики, думаєте, не гарантія? Я думаю, ні. Треба такі ставити або не металічні, а із граніту або що-небудь. Все, мені кажеться, воно не таке для безпечності. Протиударні острівці безпеки, зазначається на сайті мерії, у подальшому з'являться на проспекті Науки і Майдані Конституції. Анна Олегова та Андрій Вишневецький, медіагрупа «Об'єктив». Парламентський комітет з питань економічного розвитку рекомендував Верховній Раді ухвалити законопроєкт про приватизацію авіазаводу в Харкові. Про це повідомив у Фейсбуці автор документу нардеп Ігор Копитін. За його інформацією, підприємство має 4,5 мільярди гривень боргів, а активів – лише 2,5 мільярди. Із 15-го року завод не будує літаків, а заміна російських комплектуючих коштуватиме до 150 мільйонів доларів і займе до 4 років. Аби вивести підприємство із кризи, й планується залучити інвестора. Безперебійно працюватимуть наступні 10 років і поглинатимуть більшість шкідливих викидів. Про це заявили на Харківському коксовому заводі про нові очисні фільтри, які нещодавно ввели в експлуатацію. Також на підприємстві планують встановити обладнання для очищення води, яку використовують під час виробництва. На коксовому заводі «Новомет» запрацювали сучасні фільтри для очищення повітря, заявляє його директор Максим Бондарев. Попередні, каже, встановили близько 7 років тому, і за цей час вони вже зносилися. А частину матеріалів для нового обладнання закупили в німецького виробника, який із такою комплектацією гарантує безперебійну роботу фільтрів протягом наступного десятиріччя. Срок эксплуатации воздуховодов – это пластиковые полимерные воздуховоды, обновленные, которые не требуют, не подлежат коррозии, не подвергаются, не требуют каких-то дополнительных обработок, покрасок. У них срок эксплуатации до 100 лет. Поэтому мы можем смело сказать, что один из источников выбросов, который влияет на окружающую среду, мы практически полностью модернизировали. Бондарев зазначає, що фільтри обійшлися в декілька мільйонів гривень, а їхнє встановлення – це результат конструктивного діалогу між підприємством, виконуючими обов'язки мера Ігорем Тереховим, мешканцями та активістами. Представники компанії-підрядника підкреслюють, що обладнання ще й повністю автоматизоване, тобто воно самостійно реагуватиме на викиди та очищуватиме повітря. Касательно, например, вентилятора, это украинский завод «Укрвент», который лидер на своем рынке по промышленным вот именно вентиляторам, которые используются в таких системах. И также полностью была модернизирована система автоматики данной установки, которая, скажем так, использует новые тенденции, новые технологии в управлении именно такими установками. Фільтри встановили на 2 тижні раніше, ніж планували, діляться на підприємстві. Ми дуже сподіваємося, що другий етап хімічної очистки він також буде йти з опередженням по часу. Нас більше цікавить на початку цього етапу отримати технічну інформацію щодо умов, характеристик того процесу, який підприємство планує провести на своїй території. Жителі Новобаварського району, Слободського, Слов'янського району дуже чекали установки цих фільтрів. Я хочу сказати огромне спасибо Ігорю Олександровичу Терехову і Максиму Валентиновичу Бондарю за те, що вони знайшли спільний язик. Це дорогостоюче дуже мероприятие, але це наше здоров'я, здоров'я наших дітей. Город готов підтримувати і контролювати модернізацію. На заводі стверджують, що незабаром модернізують біохімічну установку для очищення води, яку використовують під час виробництва, зокрема для гасіння коксу. Ніколь Костенко, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».
13 проєктів великого будівництва – це програма президента України – реалізовують у Харківській області. Із них 7 об'єктів мають завершити до кінця поточного року, повідомив директор департаменту КАБ будівництва облдержадміністрації Сергій Жуков. 2 з них – дитячий садок у Змієві та оглядовий майданчик на Держпромі – вже ввели в експлуатацію. До кінця року мають доробити палац культури у Лозовій та лікарню у Близнюках. Онкоцентр у Харкові, травматологічна та дитяча обласні лікарні, ФОК у Люботині і дитсадок «Теремок» у Пісочині переходять на наступний рік. Також у Пісочині будуватимуть басейн. У нас вже є фізкультурно-здоровчий комплекс, але відсутній басейн. Було розроблено проєкт і буквально на початку вересня було отримані всі дозвільні документи і будівельники почали будувати. Загальна вартість цього об'єкта складає близько 70 мільйонів гривень. Взагалі на 2021 рік з різних джерел фінансування буде витрачено понад 600 мільйонів гривень. Основними джерелами фінансування на цей рік є Державний фонд регіонального розвитку, інфраструктурна субвенція та софінансування з обласного бюджету. Цієї осені у Харкові висадили 42 тисячі кущів хризантем. Більшість квітів придбали, а 3 тисячі виростили у теплицях СКП «Харків-Зеленбуд». Як розповів речник підприємства Олексій Комяков, хризантеми з'явилися у саду Шевченка, біля аеропорту, на Клочківському узбозі та проспекті Незалежності. Також озеленувачі та квіткарі висадили кущі поблизу дзеркального струменя, хнатобу по проспекту Науки та біля виходу станції метро «Історичний музей». Цьогоріч, зазначає Комяков, містяни можуть побачити більше кольорів хризантем – жовті, червоні, бордові та білі. Поскольку это сезонный цветок и погода переменчива уже на протяжении многих лет, то цветы мы убираем в зависимости от погодных условий. Потому что у нас нет графика с 1 октября, мы убираем цветы. Есть практика, что уже наступили морозы, цветы начинают потихонечку увядать, да, то соответственно мы начинаем их убирать. Паркан на проспекті Науки, що змушував пішоходів скаженіти від люті, врешті почали зносити. Дерев'яний тротуар вже демонтували. А от що облаштують на його місці, розповімо у другій частині випуску. Ще один сквер відкриють у Харкові цієї суботи. На заході виступатимуть Prime Orchestra та Сергій Бабкін. Золото замість срібла. Харків'яни здобули Кубок України з футзалу серед юнацьких команд. 15 років простояв, і ось його почали зносити. Йдеться про паркан на Харківському проспекті Науки. Із 2006 року там планувалось будівництво офісної споруди, але не склалося. Відтоді тимчасовий паркан огороджував приватну парковку. Справа слухалася в судах і зараз вже в касаційній інстанції. Артем Листопад розкаже більше. Близько 15 років цей залізний паркан знаходиться на проспекті Науки неподалік станції метро «Ботанічний сад». По той бік начебто приватна парковка. Натомість зараз почали всю цю конструкцію демонтувати. Спочатку прибрали дерев'яний тротуар, який раніше тут знаходився. Потім почали знімати залізні елементи паркану та і загалом оснащувати прилеглу територію. Замість паркану ще знову буде? Ні. Просто ви от територію. Так, поки територію діла. Асфальт буде, бордюри ставити. Ця історія тягнеться із 2006-го. Тоді підприємець Андрій Гуляєв взяв в оренду земельну ділянку у міськради і зобов'язався звести тут офісну споруду. І хоч будівля не з'явилася, на сесії міськради у лютому поточного року депутати проголосували за подовження договору оренди. А прокуратура звернулася до суду з вимогою розірвати угоду. На засіданні була і родичка підприємця, але пояснень надавати не стала. Просто роз'яснити, щоб було зрозуміло суспільство. А поки служителі Феміди розглядали справу, містяни продовжували скаржитися на незручності. Навіть була петиція, яка набрала необхідну кількість голосів. Але у мерії відповіли, що не мають підстав для демонтажу конструкції. Скользко, неудобно і взагалі.
неприлично в таком центре города. Я здесь живу уже 10 лет, и 10 лет он торчит, этот забор. Когда проходишь вдоль, голова кружится, такое впечатление, поэтому ходим по этой стороне. Сюда переходим, лучше лишний раз на светофоре постоїм. Тим часом суди першої інстанції закінчилися. Феміда не стала підтримувати прокуратуру і не зобов'язала власника прибрати паркан. Тоді прокуратура подала апеляцію, але програла і її. Після чого написала касаційну скаргу. Щодо саме того, що паркан демонтується власником наразі, то рішень суду, які б його зобов'язували це робити, наразі немає. Тобто я розумію, що власник на даний момент здійснює демонтаж цього паркану на власний розсуд. Тож, поки паркан прибирають, справа залишається у суді третьої інстанції. Яка доля цієї земельної ділянки, поки невідомо. Анна Шевченко, Артем Листопад та Андрій Барков. Медіагрупа «Об'єктив». Нацбанк установив курси валют на 23 жовтня. Долар подорожчав відносно гривні на 9 копійок – 26,29. Тобто курс розвернувся у протилежний бік після падіння до мінімуму з березня минулого року. Адже, як зазначалося в аналітиці на сайті Мінфіну, Нацбанк не хоче обвалу долара на українському ринку. Євро додав 8 копійок – 30,58. Польський злотий подорожчав на 3 копійки – 6,65. Час об'єктивних цін ми регулярно перевіряємо вартість одного з популярних товарів у супермаркетах міста, аби ви не переплачували. Сьогодні в огляді – пряжене молоко, на якому ви можете зекономити 7 гривень. Сквер мислителів відкриють цієї суботи на вулиці Полтавський шлях у Харкові. Анонс розміщений на сайті міськради. На заході виступатимуть симфонічний оркестр Prime Orchestra та співак Сергій Бабкін. Також запланований фестиваль вуличної їжі. У сквері встановлені три фігури – українського філософа Григорія Сковороди, азербайджанського просвітителя Мірзи Фаталі Ахундова та казахського мислителя Абая Кунанбаєва. Це символізує дружні відносини між трьома державами, зазначають у мерії. Із 7 ранку до 22 години буде заборонений рух частиною вулиці Різдвяної. У Харкові відбувся Кубок України з футзалу серед юнацьких команд віком до 16 років. Серед здобувачів – харківська команда, яка є чинним срібним призером національного чемпіонату і суперкубку. Чи вдалося господарям проміняти срібний блиск нагород на золотий? Про це далі. Кубковий турнір передбачав ігри шести команд за системою кожний з кожним, потім одразу матчі за місця. Харківський «Фенікс» і команда зі Львова очолили таблицю, тож грали у фіналі. У тому ж складі виходили і на суперкубкову зустріч у вересні. Тоді по пенальті перемогли харків'яни, але на турнірі стали другими. Фінали завжди були тяжкі, настрою не вистачає. Просто настроїлись, попросили ребят, надоїли вже вторі місця, треба брати вже перші. Вони настроїлись і показали хороший футзал. Примха жеребкування виявилась в тому, що фіналісти грали одне з одним двічі поспіль. Напередодні перемогли гості зі Львова 5-4. Для харків'ян реванш мав золотий відтінок. І від початку взялись добре, на перерву йшли за 4-0 на свою користь. Сьогодні нам не вистачило десь трішки якоїсь впевненості, свіжості не вистачило. І десь, можливо, десь недооцінка, можливо, була в самих хлопчиках. Далі львів'яни діяли з порожніми воротами на користь атаці. Реалізувати більшість вдалося одного разу, пропустили ще тричі. Харків'яни перемогли 7-1 по 2 голи на рахунку Артема Шевченка і Максима Долгулі. Останній став кращим бомбардиром кубкового турніру. Некоторі моменти подарили мені лічні ігроки інших команд, які він там забивав там, обрізки там всякі. Іноді вийшло самому пройти, іноді вийшло самому ударити там здалека. Я не хотів стільки забивати. Якби мені краще було моменти ходати, просто у мене було більше голівих моментів, я їх більше реалізував. Клуб «Фенікс» починався як соціальний проєкт. В команду зібрали хлопців, яких у інших футбольних секціях визнали неперспективними. Наразі вони – віце-чемпіони України і дворазові володарі юнацького кубка, але мрію мають дорослу. Ну, у них мечта стати чемпіонами України. Повзрослих? Так. Да. А реально ли це? Все залежить від них. Ну і від нас, звісно. Будемо допомагати. Ну, у них є бажання, а якщо є бажання, то найголовніше для ребятам. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив». Та
Такі новини. Дякуємо, що були з нами цього тижня. За розвитком подій решту доби і впродовж вихідних слідкуйте на нашому сайті або у наших соцмережах. Ми всюди є і всюди на вас чекаємо. Я ж кажу вам до побачення. Традиційно в понеділок о 15:30 ми з вами зустрінемося. Гарненько відпочиньте на вихідних та нехай вам все вдається.